старша група дитячого садка. Тут пряники розмальовують 5-річні діти. Серед них – Устим палац. Я роблю печеньку для героїв-захисників. Квіточка, листочок і намалював прапор. Ірина Пащук каже, любить готувати разом із мамою. Розповідає, чим прикрашала солодощі сьогодні. Я прикрашала пряник квіточками і листочками, кремом. Я роблю це для гасникам і хочу їм сказати дякую. Допомагає дітям оздоблювати печиво вихователька Ольга Голубович. Жінка розповідає, щороку батьки обирають форму пряників, а кольори – традиційні – синьо-жовті. Ми з дітками робимо пряники у вигляді карти України. Таким чином ми захоплюємо діток, любов до України, виховуємо повагу до людей, які захищають нашу Україну. І дітки мають змогу самостійно зробити ці пряники, таким способом висловити свою подяку захисникам України. А так розмальовують пряники вихованці молодшої групи. 4-річний Данило Бабій показує своє печиво. Я робив для них сердечко таке, щоб вони були сильні і здорові. Завідувачка дитсадка Ольга Довбенко каже, допомогу для бійців російсько-української війни в закладі збирають 5-й рік поспіль. Ініціювали благодійну акцію «Батьки вихованців». Минулого року вирішили пекти також солодощі та долучити до цього дітей. Вихованцям, каже Ольга Довбенко, така ініціатива сподобалася. Звичайно, кожна дитинка хоче зробити подаруночок, але ж і цей подаруночок смачний і хотіла би його скуштувати. Тому ми так з батьками домовились, що вони на кожну дитину виготовляють по 2 пряничка печуть, а дітки вже оформляють. Один пряничок ми передаємо на передову нашим захисникам, а один пряничок діти самі скуштують, спробують, що ж вони таке зробили. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.